Миколаєві стало на 89 малюків більше. Трамвайна екскурсія містом «Миколаїв Електротранс» організував для містян розважальну поїздку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Минулого тижня у Миколаєві народилось 89 малюків. Про це повідомляють співробітники інформаційно-аналітичного центру медичної статистики. Серед новонароджених – 49 хлопчиків та 40 дівчат. Екскурсія містом на трамваї. Миколаївці запросили на комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс». 10:30. Біля підприємства збираються охочі потрапити на екскурсію. Серед них 38-річна Марина Дубровіна з діточками Валерієм та Жанною. Ділиться очікуваннями. Знайшли на афіші. Дуже зацікавило, тому що Валерочка у нас дуже цікавиться трамваями. У нинішній час на трамваях мало хто їздить. В основному на маршрутках, на машинах. Тому, коли ми побачили цю екскурсію, звичайно, ми поїхали. Я думаю, це дуже цікаво і пізнавально. Усього квитки придбали 80 людей. Їх запросили на екскурсію до трамвайного депо номер 1. Екскурсанти оглядають підприємство. 24-річний Олександр Філатов називає себе фанатом електротранспорту. Безпечний, екологічно чистий, на відміну від маршруток, в яких неможливо сісти під час робочої перевозки. А в трамвай зайшов у хвіст, а ще і там комфортно. Також зробили QR-оплату. Про мету екскурсії розповів її ініціатор Степан Заверзаєв. Суть в чому? Суть в тому, щоб підняти рівень електротранспорту у нас в місті, трохи популяризувати його, щоб люди більше користувалися, більше їздили, активніше переходили до нашого екологічного транспорту, виручка підприємства, нові вагони і так далі. Ініціативу підтримав директор «Миколаїв Електротранс» Володимир Євтушенко. Дивіться, є любителі тварин, Веселовську пам'ятаєте? Є любителі природи, Суслову пам'ятаєте? А ось є любителі трамваїв. Для мене самого це була новина така. І я вирішив, подивлюся, як це буде, як люди до цього ставляться. Ви самі бачили, людям це дійсно подобається. Всіх це надихає якимось чином. Об 11-й пасажири займають свої місця у двох трамваях. За кілька хвилин рушають. Рухається маршрутом, за яким пересувалися перші миколаївські трамваї 103 роки тому. Проїжджаємо вулиці Сіно, Декабристів, Потьомкінську, Миколаївський яхт-клуб. На стінах трамваю розвісили фото електротранспорту різних часів. Ми сподіваємося, що кількість ось таких ось трамваїв буде в майбутньому збільшуватися. В них буде історія транспорту, історія міста, історія країни в цілому. Керівництво в цьому плані йде нам на зустріч. Керує трамваєм Ольга Божева. Вона працює водієм 10 років. Подобається. Я взагалі люблю свою роботу. Чудовий вагон мій. І народ у нас тут хороший. Люди добре працюють. Мені все подобається. Це просто класно приїхати всіми маршрутами основними. І малому дуже подобається в трамваях їздити. Дуже гарна екскурсія, цікава. Я дуже довольна, що я прийшла на цю екскурсію. Дуже подобається. Ми перший раз. Дитина дуже захоплюється трамваями. Ми дізнались про екскурсію, швиденько прибігли. Трамвай схожий на поїзда? Трамваї схожі на потяги, а мені потяги теж подобаються. Екскурсія тривала 3 години. Після екскурсанти повернулися до відправної точки – у депо. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30, а у ранковій студії продовжує кипіти роботу. Залишайтеся з нами та зустрічайте новий день разом з нашою командою.